краще носити важкі обладунки воїна, ніж легкий пушинник раба. Їхні колони їхали за добу, ну, по 60-70 єдиниць. Ну, а там сильно не думаєш, там або ти, або тебе. Я такого ще не бачу. Я думав, коли на Бахмуті там колись проскакували фотографії, що так само і кучі трупів, вони під них ховаються. На Авдіївському напрямку точаться найважчі бої. Тут ворог активізувався і намагається тиснути колонами та піхотою. Звісно, що ми знаємо, що вони зайняли Авдіївку і Коксухім, проте на цьому напрямку продовжує триматися 47-ма бригада, і вони стоять міцно на своїх позиціях. Чим ближче ми наближаємось до лінії фронту, тим чіткіше видно сліди росіян. Прифронтові міста перетворені на руїни. Тут вже майже не залишилось місцевих, бо й жити вже ніде. Проте багато тих, хто проживав тут на Донбасі, вступив до лав Збройних сил. Вони розуміють, якщо не перемогти ворога, то вся країна буде схожа на ці місця. Руський мір сюди прийшов ось так, що тут були офіси, тут були будинки, а зараз тут залишились лише руїни. Міста майже немає, тільки залишки чиїхось життів. Спочатку російського вторгнення був вимушений вивезти родину з Донецької області, після чого втратив половину майна, повиліталі вікна, двері. Ну, було мною прийнято рішення вступити до лав ЗСУ. Пройшов відбір до 47-ї окремої механізованої бригади. Ну, так тут по сей день і знаходжусь. Зараз ваша домівка в окупації? Ні, на даний час ні, але близько. Наш шлях продовжується, ми все ближче до лінії фронту. Тут також все зруйновано. В полях видніються величезні вирви та чутно гуркіт. Ворожа авіація час від часу скидає керовані авіабомби. Ми рухаємось на позиції мінометників 47-ї бригади. Навіть посеред руїн на позиції українські військові вирізняються гостинністю. Зустрічають нас посмішками у своїй тимчасовій домівці і пропонують каву. Насправді можна балакати багато чого, але ми вже пройшли дуже багато. Що ви прийшли? Контрнаступ в Запоріжжі, потім тут Авдіївку, а бригада створена тільки трохи більше року. Тобто ми вже показали, що ми щось можемо. Будемо показувати далі. Правильно, Андрюха? Так. Да. Ну. Виходу другого немає. Вже протягом року берете участь в бойових діях чи більше? Ну, протягом, так. Да. Ну, якщо на бойових, в Запоріжжі 4 місяці. З кінця травня. Так. Да. З першого дня контрнаступу. Ну і тут уже 5-й місяць пішов. Не втомились? А нас хтось питає. Ну ось ми питаємо. Ми питаємо. Та ну важко, морально. Оце витягувати ці всі обстріли. Ну, нам ще то проще, а піхоті ще хуже, звісно. Нас хоч і стріляють, ну, не так часто. Шукаби, да. Ото, що саме більше. Да. Багато зараз кабів? Так, да, дуже багато. Скільки можуть за добу скинути кабів? Це більше 100. Дуже багато. Ці люди вже, мабуть, розуміють, що крім них це вже
зараз ніхто не зможе робити на такому рівні, як це роблять вони. Тобто вони вже є дуже досвідчені і з кожним днем намагаються ставати все краще і краще. Ну, да. Я, наприклад, дотримуюсь такої фрази, що краще носити важкі ободунки воїна, ніж легкий ошейник раба, можна сказати так. І крім нас це зараз ніхто не зробить. Але можна передати привіт хлопцям, які сидять по Буковелям, по Куршавелям, щоб потроху збирали сумки і вирушали в 47-му бригаду. Поки у них є на це час і вибір. Навіть не то, що підтренірує, як ти казав. Навіть не то, що міняти, а то, що хоча б поповнювати рядину ще. Да, мають взяти все чоловіче, що у них лишилось в кулак, і прийти сюди. А є жінки у вас в бригаді? Так. Які функції виконують жінки в бригаді? Ну, особисто в нашому підрозділі жінка виконує старший бойовий медик. Ну, тобто вона відповідає за всю медицину в підрозділі. Вона не бере пряму участь, тобто не сидить тут з хлопцями, а більше там, в тилу, за це все відповідає. А якщо б до вас захотіли доєднати жінки, брати участь в бойових діях, брати? Я вважаю, що на війні неважливо, чоловік ти чи жінка, всі тут рівні. Тобто, якщо жінка реально виявляє бажання, то з неї можна зробити набагато кращого бійця, ніж з чоловіка, якого сюди просто запхають. Бійці 47-ї бригади працюють з міномета М120. Це потужна зброя з максимальною дальністю до 7 кілометрів. Наш підрозділ оснащен американським кулеметом Браунінг М2 калібром 12,7, також легкокаліберними пулеметами 7,62. Яку техніку або взагалі що може вражати ця зброя? М2 Браунінг вражає абсолютно все. Якщо танк повернеться боком, танк далі не поїде. Броню танка з боку пробиває наскось. Гуслю теж можна знати. Перед танка ні. Всі остальні бронемашини піхоти в будь-яку частину машини. Кулемет, який знає свою справу, він здатний зупинити майже усю броньовану техніку. Будуть питатися штурмувати наших хлопців спереді. Будуть під'їжджати на бехах, будемо розбирати беху, питатися розібрати з Браунінга. Висадять піхоту, беха уїде, будемо розбирати піхоту з пулемета Калашникова. Для прикладу, з даної зброї наші суміжники при початку штурму на Авдіївському напрямку з такого кулемета зупинили більше 50 одиниць броньової техніки. Тобто використання. Кулемет класний. Наш побратим з взводу підпалив вражеський бліндаж на 3 кілометри з вистрілу. Тобто на 3 кілометри він зробив вистріл зажигательним і підпалив бліндаж. Максимальна дальність 7200. Тільки є інформація, що десь двигається колона, вже можна. Не точно, але вже на 5 кілометрах можна її зустрічати. Загалом, як ви працювали на Авдіївському напрямку ці останні тижні перед тим, як довелося відійти? Противник зрозумів, де ми знаходимося, в якому зданні. І перед тим, точніше, він закидував спершу лінію поля димами, щоб почати штурм. А коли зрозумів, де ми знаходимося, він закидував наше здання димами, щоб ми не могли працювати з кулеметом. Чекали, поки прийде дим, і починали працювати. Чи можливо буде нам повернути ще назад ті рубежі, на які Авдіївку назад, і з якого? Все можливо, але потрібне розуміння того, що ми тут робимо, потрібен людський ресурс, потрібна більше зброї, потрібні дрони, в яких нам вкрай не вистачає. Без них зараз нікуди. І потрібна підтримка, авіація, артилерія, снаряди. Все можливо, але. Вони багато зараз стягнули туди техніки і військ? На даний час я не можу сказати, що багато, але під початок штурму на Авдіївські напрямки їхні колони їхали за добу по 60-70 одиниць.
На даний час просто все це злочинне угрупування, воно розсередоточене по усією лінію Авдіївського напрямку, тому ну, їх майже не видно. Більш вони користуються людським ресурсом, м'ясним штурмом, кидають один за одним людей. Один і той же напрямок, вони йдуть, за друг друга ховаються, за своїми тілами вже роблять укріплення. Але на даний час техніку вони майже не використовують, а використовують авіацію, кабель і артилерія. Таким от методом, як вони кидають постійно людей, то вони, ну, в них, їм вдається досягати якихось успіхів, але чи надовго вистачить у них можливості? Доки в них є ресурс людей. Так, ну, щоб ви розуміли, у них мобілісти, їх не стає в окопах менше. Скільки ворога не знищують, у них ресурс людський набагато більший. І вони постійно поповнюються, ну, їх та сама кількість постійно залишається, їх менше не становиться. Це ви розуміли, як це відбувається? Тобто, от йде по полю до нашого забору кацап, скажімо так. І він вірив в те, що там сидять його побратими і ждуть, поки він принесе МВК. Хоча їх вже там нема, тому що ми їх знищили. І він просто йде як м'ясо. Він проходить. Якщо по ньому не стріляють, потім йде група три чоловіка. І то тобто, це ми рішаємо знищувати цього одного. Або, як сказав би рибак, прикормити і знищити вже групу. Американський, так, да, міномет М120. На базі. Коротше, він ставиться на М-ки М113. Ну, він можна з нього працювати як на машині, так і виходить на землі. Дуже гарний міномет, дуже гарний. Мала отдача в ньому. Були проблеми, звісно, це, що в них мінус, дуже великий мінус, це з механізмами. Дуже вони розходяться в нас, тому що ну, багато стріляємо. Ну, ми все поробили, замінили. Міномет, ну, мені дуже подобається, хороший. Міни теж до нього. Якщо йдуть стандартні американські, йдуть це М930, М933. Міни дуже хороші. Ну, совєтські підходять. Плита трошки менше йде, ніж стандартних вона. І він і по весу йде менше. Тобі ж тобі ну, не така нагрузка на тебе йде. Наприклад, як сані йдуть, міномети чи молоти, вони дуже важкі. Тобі ж для розрахунку це треба хоча б чоловік 7, щоб оце все швидко зробити, там його і перенести, і закупати, і ну, встановити. А тут там вистачає трьох чоловік. Труба вона не важка, плита, ну, плита десь кілограм, на кілограм 60-70 mm-hmm. вона так важить. Це для нас, для мінометчиків, це пиль. Mm-hmm. Так що, а, ще приціли, да, тут американські, ну зараз ми працюємо радянськими прицілами, тому що ми там по кропиві працюємо, тобі ж вона перераховує, коротше, це заморочка в нас. І в нас совєтські, що бусолі йдуть, що приціли, що вони совмісно працюють. Бо американська і совєтським там це затримка йде дуже велика, поки ти перерахуєш все правильно. А для ускорення нашої задачі, то ми стараємося працювати вже совєтським. Оце покамість. Надіюсь, може наші українці щось придумають. Постріл! Сюди встановлюється приціл, і тоді працюємо вже, нам передають координати цілі, встановлюю міну, якою працюємо, ну, дуже швидко, взагалі. Американці, кстати, хотіли позичити, але мені. Не віддали? А які ні. Цілі ви зазвичай вражаєте? Це піхота. Піхота? Так, да, більше по піхоті працюємо, зараз вони групами заходять, тому маленькі групи, 5-6 чоловік, тому стараємося відпрацьовувати. Над головою чутно звук дрона. Ми всі затихаємо, адже це може бути ворожий скид. Це наші літають. Дрони. А їх тут немає, ну так що.
Можливо, у вас по перехопленнях є, чи якось це мобілізовані там, чи там контрактники, або ж там є спеціалісти? На Запорозькому напрямку були, усюди були контрактні війська, підготовлені, добре навчені. На Авдіївському напрямку на даний час це мобілізовані, тому що, ну, скажімо так, при обшуку їхньому, у них усіх з собою документи є, які вони служать по місяцю, по два. В них, у полонених при питанні їхньої мотивації, усі кажуть, що тут вони за гроші. У когось кредити, у когось долги. Ну, тобто вони тут тільки за гроші. Ну, щоб ви розуміли, просто їхня піхота – це загалом, ну, ті люди, які не мають ні освіти, не мають ніякого уявлення про територіальну цілісність, про історію і яким чином, ну, це почалося. І потрапивши у полон, вони починають задавати нам питання, а чому так почалось? Каже, а брат? Ну, який він може мені брат? Він каже, ми дружні народи. Ну, якщо дружні народи, чого ви тут? Вони починають там, ну, вигадувати щось, ну, все як один кажуть, там, та я повар, я водій, там, я хто щось, я тільки прийшов, я ще ні разу не стріляв. Ну, а можна першому було повірити, а на даний час, ну, коли вони там десятками вже, ну, і всі кажуть одне і те ж, і, ну, з ними нема про що спілкуватися, тому що це люди, ну, загалом, які не розуміють взагалі нічого. У них в військовому квитку лежить вкладка, на якій зарисовано та намальовано і написано, при разі потрапляння в полон до українських військ при собі мати гранату, видерти чеку та її відпустити. Тому що вони державі не потрібні. Їх там лежить сотні по посадках, по ямах. Їх ніхто обмінювати не збирається. Міняють ті, хто потрібен, там, може, командування, там, якісь офіцери, ті, хто дійсно важливі. А, ну, піхота їм взагалі не потрібна. Не забирають тіла загиблих? Ні. Навіть не забирають своїх 300, якщо вони важко поранені, їх треба нести. Як був у нас випадок, прийшли двоє забирати раненого. Вони його протащили, може, метрів 50 і передумали. Вони його кинули, забрали з-під нього покривало, він почав за ними ползти. А вони просто йшли. Зброю забрали в нього, да. Бросили, ви пішли. Пішли, сіли під дерево передихнути. Ну, от, під деревом повезло тільки одному із них, тому що наші дрончики зразу зреагували, і в одного з них зразу прилетіло FPV. І він навіть нічого не робив. Другий взяв, накрив його цією ковдрою і почав бігти. Почав просто бігти, да, тікати. Яка робота в піхоті? Яка? Ну, капується, бо ж все, що.
ну, нам сильно не дають окапуватися. Питаємося, ну, тяжко дуже. Чому важко? Багато дронів орковських, скиди, просто арта, міномет. Сам я ось недавно так само отримав поранення із-за міномета орковського. Ну, нічого, поранення були не тяжкі, легенькі. Ви стоїте на першій лінії, за вами вже тоді вогнева підтримка. Ви вперше зустрічаєте ворога. Які у вас бувають бої? Ну, бої. Бої бувають метрів там, 30 від нас. 50. Тобто вони підходять прямо під ваші позиції? Так, да, прямо під наші позиції. Особливо у нас така зараз позиція, що їм це дуже легко вдається. І вони незамічено підходять туди. Ми їх не можемо замітити. Оце цей раз, коли мене поранило, вони лізли і лізли. Тобто нам тільки казали, все, вони одійшли, вроді, все чисто. Тільки вертаємося назад по всяким бліндажам, по всяким норам. Тільки відходимо, вже каже, все, опять лізуть. І оце вони лізуть і лізуть. Ну так, включали глушилку для рації. Я до командування свого не можу години-дві докричатися. Вони нам кричуть, що вони лізуть. Я кажу, я чую вас, а вони кажуть, ні. І так, наверное, з півгодини я питався вийти на мідроту, щоб приїхали, евакували мене. Хочеться від військових почути. Суспільство зараз чомусь розслабилося від війни, чи то вони втомилися, чи то перестають донатити і думають, що от на фронті вже все окей. На фронті вже все добре, все втримується. От як розбудити суспільство і от що ви від себе сказали, аби люди зрозуміли, що трошечки не все окей? Ніяк, вони вже привикли до війни. І за цю привичку вони і розслабились. Поки вони своїми очима не побачать, наприклад, що тут робиться, і за те, що вони підійшли ближе, то нічого не простимулює їх. Ну, просто наглядним приміром прийти по зданням, навіть подивитися, що тут робиться. Вони думають, що зараз все хорошо, а вони йдуть, а ніхто донати не робить. І за цього в нас так само менше дронів, менше ще чогось. Ми теж не вічні. Вже на нас теж все не може так сильно надержатися. Особового складу також не вистачає? Дуже не вистачає. Дуже прям. Багато втрат, особливо просто звичайних поранень, осколкових, ну, мілких. І так, спочатку, як нам позицію поміняли, у нас кожен день було по таких, як сказати, поранених було по двоє, по троє штук за день. Зараз чуть поменше, слава Богу, а так кожен день по двоє, по троє. А щодня вибувають бійці? А приходить поповнення? Приходить, але мало. І не всі здатні ще зробити. Не готові. Ні, поки вилучайся. Вадим! Ау! Я заходжу. Подожди, поки ми пройдемо, я скажу. Підожди. Сад, ти тут? Я тут тримаю. Тут, а хто? Плюс, плюс. Мойша. Дивись, ти держи зад. Ага. Да, я був. Мойша последний. Север. Север. Ви найближче до ворога, ви його бачите в очі. От, і вони підходять прямо до вас ось як. Ну, 30 метрів, це зовсім близько. Ну, а там сильно не думаєш, там або ти, або тебе. Я просто бачиш ворога і стріляєш, і все. Навіть не задумуєшся сильно. Це вже механічно? Так. Да. Механічно, просто вже бачиш і розумієш, що це ворог, і все. І все робиш, щоб і вони не продвинулись, і щоб сам цілий був. Коли ви виходите на позиції, скільки часу ви проводите на позиціях? Як у вас проходять ротації і відпочинок? Коли як. Можемо, як і по двоє, діб там сидіть по троє. То ви живете просто от в бліндажах там? Ну, бліндажами це тяжко назвати.
так больше нори. Нори? Да, нори, и как Боженька спасе, так и будет. Просто от ви там знаходитеся в землі, в холоді, в дощ, в сніг. В болото, да. У вас є можливість там хоча б подрімати, перекусити? Там спати взагалі не виходить. А як ви витримуєте по 2-3 доби без сну? Якось витримує, навіть не знаю як. Там по 2-3 доби можеш не їсти і так само не пити. Чи на адреналіні, то лі ще чогось. 2-3 доби можна взагалі не спати, типа закрив глаза, вроді спиш, але на самом ділі ні. Бо одразу ти слухаєш звуки, шорохи всякі, звуки виходу, приходу. Ну, якось так. По фідерським заявкам. Merry Christmas, I give you my hand. Хамата! Готовності! Готовість! Постріл! Яка зараз, наприклад, ви зараз на позиціях, яка у вас відстань між ворогом? 200 метрів, 150. Інколи дуже близько підходять. Ну, але, звісно, даємо відсіч їм, як би так сказати. І це, я думаю, дуже правильно, тому що ворог зараз творить дуже погані речі. Напряжено, так. Да. Ворог застосовує і нічні атаки, так і дневні. Тобто, можна сказати, що дуже частий напад, але ж ми його якби контролюємо. Якщо це на відстані періодично, ти ж не бачиш точно, скільки ти їх там положив і так далі. Але я думаю, що порядочно. Більше 10? Так. Затемно нам вдається потрапити і на позицію тих, хто є очима підрозділу. Група дронів спостереження, які цілодобово слідкують за ворогом. Ну, зараз на цьому напрямку це саме основне виявлення на підходах. Тобто, якщо ми там, коли були на Запорізькому, то ми йшли в наступ, то ми залітали наперед, виявляли, там розвідку робили, то тут по факту, як такої розвідки, ну, може, інші там виконують, у нас виявлення противника вже на підході. Так, да, я бачу. Так, да, у нас тут, на жаль, багато системів РЕП появилося, і інколи буває тяжко. Теж дрони втрачаються, але, слава Богу, волонтери і люди там допомагають, тому поповнюємо запаси. Тому так, основні підходи, бо у ворога є декілька напрямків, де вони в основному проводять свої наступальні дії. Ми це вже теж знаємо, але інколи він щось може там трішки видумувати. Хоча дуже рідко не відомує, але насправді деякі з них вчаться. Тут до цього була інша бригада, ну вона її розвалила прям конкретно. Наскільки я знаю, її повністю розвалили і вивели. І по характеру, так як вони робили, було видно, що теж недосвідчені і повторяли одні ж ті самі дії. А зараз зайшли інші, якщо не помиляюсь, навіть якісь там чи ДШВ теж були. Ну тут як, вони бувають, запускають... теж по характеру того, як вони йдуть, як вони ведуть наступ, то відразу стає зрозуміло, чи це якісь досвідчені, чи недосвідчені. Тому що коли заходить, ну це так само, як у нас, типу ШССО, група, яка заходить вибувати, то в них заходять такі групи, ось вони працюють там двійками, і насправді інколи буває, що якийсь результат, вони там заходять, доходять, але добре, що ми їх на рубежах завжди зупиняємо. Бувало так, що вони доходили прямо впритик до наших, ось були вже стрілецькі бої. Було таке, що раз їх штурмова група підійшла, шестеро людей, був гранатометник, працювали дуже гарно, були зовсім по-іншому одягнуті, ось і дійшли до наших прямо впритик, уже з 50 метрів вони стріляли по нашим позиціям з гранатомета.
Тобто, а потім намагалися кидувати гранатами, але вчасно підоспіла бредля, тому що хлопці там навіть уже по БК просідали. Ось, бо за день то був не перший їх штурм. Вони намагаються так робити. Ну, не завжди так роблять, це скрізь так. І на Бахмуті так само своїми ці Z-шторм, тими в'язнями вони їх пускають, щоб просадити нас по БК, а далі йдуть уже у них спецгрупи, які вміють штурмувати. Ось, бачите. І це наче як мішка була. Він Нурсами вистрілив, але з ним позаду йшов, якщо не помиляюся, таки був К-52. Зараз він знову приблизить. Він не приблизує, але ось. Так. Так, я а це наче по характеру цього К-52 алігатора. 100% десь, в принципі, в усій смузі, плюс-мінус до батальйону, але ж це ж так само, батальйон же весь не вставляється в батальйоні. Ну, там піхотинці із усього батальйону це буде тільки сотня, а воно десь так і є. Тож це десь повноцінних піхотинців там рота. А далі в тилах уже десь так само фіпівішники, розвідники сидять, туристи, агесники і так далі. Угу. Тому. Але їх доволі дуже тут багато. По двоє, по троє, навіть по шестеро ми в окопах бачили. От в одному. А тут їх навіть взяти тільки цю лінію, то там тут з окопів, не знаю, таких нор з 30 буде це мінімум. А де трупи лежали? Ось вся посадка осіяна. Багато, я ж кажу, я покажу вам фотографії, бо наразі в день вже їх залишилось набагато менше. Собаки, коти їх, на жаль, поз'їдали. Багато їх там лежить? Там просто, я покажу фотографії, ви будете шоковані трохи. Я такого ще не бачу. Я думав, коли на Бахмуті там колись проскакували фотографії, що так само їх кучі трупів. Ну, я думав, це може там якась, не знаю, одна така ситуація, одна місцина. Але щоб вони отак два місяці підряд по своїм трупам лазили. І вони прямо по ним йдуть і далі, да. Їх не забирають? Вони під них ховаються, під труп залазить. І бувало так, що по 12 годин під трупами лежали. Ну, ось це вся техніка, це все ворожа техніка. Вона заїжджала, угу. Її тут розбивали. Тобто це ось вже була пряма лінія контакту. Особливо вони дуже люблять туман. Дуже якість. Але щоб ви розуміли, просто це ось такий невеличкий квадрат, там 20 на 20. Ось. І вони просто один поряд з одним лежать. Ось дивіться. Отут в кучі їх тут взагалі якість погана, тут їх чи 5 лежить. По шматкам вже. Так. Да. Ось дивіться. Тут це взагалі був просто гора. Вони, до речі, самі їх натаскали прикрити свій бліндаж трупами. Трупами? Трупами бліндаж прикрити. Просто сягли кругом бліндажа входу трупи. Бо коли вони тоді самі там шастають, буде, бувало важко їх помітити. Бо знаєте, гора, типу, і так трупів, і серед тої гори трупів щось побачити. Ось так само. І це я просто летів-летів побачив таке скупчення і їхнього провіанту, і їх, хто вирішить такі собі там три кадри зробити. Ну, раніше там була звичайна посадка, зараз там посадки немає, там просто якісь обрубки дерев, і там, ну, всі тіла це за ці кілька місяців. Де скільки там знищено їх? Більше сотні, так. Да. Ну там перший екіпаж, якому літав, там хлопці просто для себе літали, там більше 60 трупів, ну, навіть на дистанції там 200 метрів знайшли. Mm-hmm. Це просто те, що вони просто пролітали, там своїми справами займалися, просто порахували. Поранених, які потім звідти ще. За день 10 і дай до 20, я колись попитав, день був, що і 20 їх було загинуло. Mm-hmm. Це такі там дні. Багато поранених, потім вони тікали. А так по троє, по двоє, по п'ятеро. Приходять і, як правило, залишаються. А вони забирають поранених? Чи? Ні, ні разу. Не разу. Жодного. Ну, це за ці кілька місяців, які б ради наші тут ні разу не бачили. Ну, може, один якийсь раз бачили спроби евакуації, та, і то не успішно. З кінця, да, з якоїсь посадки, пам'ятаю, хтось тягнули. Да, з давніх рубежів вони намагалися це ще в началі посадки ціли були. Спереду. Але ми багато бачили ситуацію, коли йде група, там когось одного, ну, прилітає поруч, там по нашому керуванню когось там ранить, він падає, інші просто тікають і викидають. Ось танк. Бачите, від... А ні. Це БХ, так ось. Ось під нами. Бачите, відкинути. Влітялися. Да. Ти написав про... Все, вони ж влітіли вже. А, колись тут було так... О, оце все такі чорні плямки. Це все будуть трупи майже. Але, я ж кажу, раніше їх тут було набагато більше. Їх порозтягували і собаки. Якщо, і, то, якщо день і сама природа вже. Ось, бачите, вона навіть видно, як він лежить. Раз, два... 3, 4, 5, 6, 7, 8. А бувало так, що оце все, це вже і поростягло. Бувало так, просто вони. В ряд вже. В ряд.
Один просто поряд з одним. Відтягуючи. Зараз покажу, як скинули. Там вон всередині видно, що людина просто вже цакацап розірваний. Бачите? Ага. Бух. Ну і все, там нічого з ним не залишилося.